то скаже український воїн, який на сході постав на повен зріст, який народив нову українську людину, здатну жертвувати, класти життя за волю України. Ось чиє слово буде останнім. Ми сьогодні зібралися на попереджувальний такий мітинг, сказати владі, що якщо до нас не дослухаються, завтра тут будуть мільйони, тому що нація не готова слухати ці балачки. Нація хоче утвердитися, і новий злет України розпочнеться тільки після остаточної перемоги над комуно-фашистською Росією. Ми переможемо неодмінно. Подивіться один на одного. Немає ніякої сили, яка стане проти цих людей. Товариство, запам'ятайте, ми ще раз кажемо оці хаті, не знаю, що там в кого в голові, але ми знесемо її при найпершій спробі зрадити український народ. Слава Україні! Вимоги нації, ні капітуляції! Україна! Парадуся!